Ми просто зараз ми долучаємо до ефіру нашого кореспондента, тому що є інформація про те, що ворог обстріляв центр Чернігова. Про це повідомляє начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Наша кореспондентка у Чернігові Олександра Денисенко наразі долучається телефоном і може повідомити останню оперативну інформацію. Олександре, вітаємо тебе і одразу надаємо слово. Алло. Так, Олександр, вітаємо. Доброго дня. Так, ми зараз знаходимося в центрі Чернігова, але ми в укритті, тому до кінця не бачимо, що відбувається. Була виставка виробників дронів, і саме сюди був прильот. Ймовірно, це була ракета «Іскандер», але це не підтверджена інформація. Зараз ми поки що перебуваємо в укритті, є поранені. Про загиблих інформації поки що немає. Поки що нам не дозволяють піднятися, бо не було ще скасування повітряної тривоги. Олександре, а чи чули ви особисто вибух і наскільки далеко ви знаходитесь від місця? Я знаходжуся безпосередньо там, куди прилетіло, але ми встигли спуститися в укриття. Вибух був дуже сильний. Олександре, а скільки, чи відомо вам, так, скільки відомо, чи відомо вам, скільки поранених станом на зараз? І якщо говорити про місце вибуху, це прямо у центрі міста чи так, околиці? Так, це центр міста. Це саме центр міста. Кількість поранених я зараз назвати не можу, бо людей приводили, спускали в укриття з різних боків. У нас тут було, там, де я безпосередньо перебуваю, ну, людей 5-6 сюди спустили в нас, але тут укриття велике, тому я не бачила всіх, на жаль. Знаю, що на вулиці була ще швидка допомога, там були медики, знаю, що там теж є поранення, тому більше інформації поки що, на жаль, не можу надати, бо нам поки що не дозволяють піднятися на вулицю. Олександра, підкажіть, там, де ви перебуваєте, чи є поранення в укритті? Поранені, так, є. До нас пустили поранених. Я маю на увазі, чи бачите ви їх і в якому вони стані? Тому що ви сказали, так, що я бачила, так. Зараз рятувальники вже у нас спустилися за кадри поранених, але так, звичайно, я їх бачила, одному з них надавала допомогу. Алло. Так, Олександра, а наскільки швидко після оголошення повітряної тривоги стався вибух? Ну, орієнтовно, може, хвилин 5. Може, трошки. А ви зауважили більше про те, що стався він у центрі міста, там здебільшого там житлові приміщення, магазини, офісні установи перебувають. Є припущення, чому саме туди було влучання? Так, ну, я думаю, тому що тут сьогодні відбувався захід, і, можливо, хтось цю інформацію передав. Тому я зрозуміла. Більше інформації поки що не знаю і не можу вам сказати. Але здебільшого ті люди, які з вами в укритті, там є місце, де перебувати, перебути зараз, наразі, аби бути у безпеці? Так. Тут є укриття. Бо і зараз спустилися рятувальники до нас, сказали, не можна виходити, поки вони не дозволять це зробити. Тут осколки, я бачу теж біля входу в укриття, дуже сильний. Вибух. Ну, тобто вибух стався на настільки. Я трошки вийшла, щоб побачити, що відбувається на цокольному поверсі. Тут вибило двері. Олександр, тільки, будь ласка, обережно. Так. Я стою збоку, я бачу, що тут працюють зараз рятувальники, прямо біля самого входу. Тут вибуховою хвилею вибило двері. Олександр, не виходьте у небезпечне місце. Ні, далі я не виходжу, ні. Але я просто бачу збоку, тут є кров, тобто це був дуже сильний вибух, і він був безпосередньо сюди, в це місце. Прильот, точніше, був сюди безпосередньо. Тобто це було, ну, ціленаправлено. Олександра, бережіть себе за можливості. Чекаємо від вас подробиць вже у наступних годинах. Олександра Денисенко, кореспондентка із Чернігова, розповідала про вибух, який стався ось щойно за повідомленням в офіційному телеграм-каналі. Ну і ми бачимо мапу повітряних тривог: Житомирська, Чернігівська, Полтавська, Сумська, вже й Миколаївська, Запорізька області червоні, та є загроза, тому що повітряна тривога лунає. Перебувайте в укриттях.
на прикладі Чернігова, ми щойно почули, що вже є постраждалі, тому краще бути у безпечних місцях, перечекати, аби потім продовжувати своє життя.